нашої сілі сьогодні. Нашу молоду, аби ви не скучали. Староста, викивайте, бо люди всі були п'яні. Багато не пийте. Я зроблю. Так, головне рва, але щось купували, таке ж воно дуже хотіло. Так. А може було, що ми щось дуже хотіло? Тато купував їй все взуття. Бо тато знав, які їй взуття купити. Тато знав розмір? Ого. Так все знав тато. Мама знала, як її там все коло неї, а тато знав, що купити. Так. Музиканту можете заплатити, а дружба. А дружба дружку в сесі сфотографує. Гості фотографуються, халява така, що буває причина весілю. І одна нагодна. Та куди тікаєте? То я Міша уженився. Нарешті. Ви знову уженився в альбом. Добра кава? Добра, next. Ну, але все з юнком. Дуже добре. Морозиво добре чи ні? А дай писати чоловіка. Туди. Коротше, ми є всі куми. Дай нас поки, я собі дуже хочу. Давай, наше весілля сьогодні. Давайте все такое. Нет, такое. Ты можешь? Я не бесплатно. Да ты что? Я. Подписывайся на мой канал. Живу камеру. А вы не верите?